Для виявлення пошкоджень на надземних та підземних газових мережах в акціонерному товаристві «Сумигаз» працюють спеціальні бригади комплексного приладового обстеження. З перших днів вторгнення вони щохвилини були готові виїхати за повідомленням про аварію на об'єкті газопостачання. Фахівці пригадують, як діяли одразу ж після авіаудару в Сумах. На ковпака виїхали, підключили прилади, знайшли місце розташування газопроводу. Йшли по трасі, дійшли саме до воронки, там, де було деформований газопровід, місце пошкодження. І на тому місці ми знайшли витік газу високого тиску. Викликали аварійно-диспетчерську службу, диспетчерську, і вони вже ліквідували цей витік газу. Кожен автомобіль бригади комплексного приладового обстеження буквально нафарширований такими спеціальними високоточними приладами, розповідає Олексій Корчменко. Новітні прилади німецького виробництва для регіональної газової компанії придбали у 2021 році. В арсеналі служби знаходиться до 15 видів приборів. Кожен прибор відповідає за свою функцію. Є компресорного типу, є без компресорного. Є для обнаруження утечок газу надземні, є ті, що під землею знаходяться. Також є шукачі, які знаходять безконтактно місце розташування газопроводу і місце пошкодження ізоляції. Є прибори, які вимірюють товщину стінки ізоляції, тому що всі газопроводи, які знаходяться під землею сталею, вони ізолірувані. Прилади, якими користуються газовики, дозволяють обстежити підземні і надземні газопроводи на кількаметровій висоті та різного діаметру. Інформацію про виявлені пошкодження на газових мережах та інших об'єктах системи газопостачання передають до служби експлуатації газопроводів. Аварійні бригади оперативно усувають пошкодження. На територіях, звільнених від російської окупації, газовики працювали поряд з ДСНСниками. Говорять, вони розміновували, ми ремонтували. Є бригади, які бригади зварників, бригади слюсарів, які займаються відновленням пошкоджених газопроводів. На початку було більше пошкоджень, в тому числі в місті Суми. Зараз пошкодження більш в прикордонних районах. Оперативно усуваємо ці пошкодження, міняємо ділянки газопроводів, відновлюємо газопостачання споживачам. Виїжджаємо в бронежилетах, в касках, маємо аптечки першої допомоги, намагаємось працювати швидко, оперативно. Фахівці служби експлуатації відповідають і за відновлення розподілу газу. На їх контролі газорозподільні мережі та газорегуляторне обладнання, зокрема і його модернізація. Згідно плану розвитку виконується заміна застарілого обладнання на сучасне нове обладнання, яке принципово його принципова будова значно простіша, а тому значно надійніша. Навіть під час обстрілів, коли є вібрація, вибухова хвиля, обладнання працює стабільно і стабільно забезпечує, знову ж таки, подачу природного газу споживачам. Під час російського вторгнення в умовах ворожої окупації та щоденних обстрілів, коли робота на газових мережах вимагала дуже швидкого визначення місця пошкодження газопроводу і витоку газу, газовики активно використовували на викликах електронні карти газорозподільних мереж акціонерного товариства «Сумигаз». Їх створюють у відділі стратегічного планування на основі геоінформаційних систем. Служби мають планшети, на яких можна подивитися інформацію онлайн. Також перед виїздом можна роздрукувати карти. В програмі відображуються всі об'єкти ГРМ, починаючи від газорозподільної станції, закінчуючи кінцевим споживачем. Найголовніше завдання для спеціалістів акціонерного товариства «Сумигаз» – виявлення витоків газу на розподільних газопроводах – підземних і надземних, та недопущення аварій на системах газопостачання, щоб у жителів Сумщини однією тривогою було менше. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.